чергове засідання сесії Ужгородської міської ради. У залі, крім депутатів, місцеві жителі, мешканці вулиці Висока. На сесію міської ради прийшли виступити проти затвердження детального плану території у їх районі. Ним передбачено забудову приватної земельної ділянки кількаповерховим комплексом. Але, зі слів мешканців, у районі каналізація не витримує навіть наявних будинків. Щодо детальних планів території, де, наприклад, в приватній забудові передбачено чи в дворі побудувати якусь багатоповерхівку, чи на вулиці Високій побудувати котеджне кількаповерхове містечко. Люди, мешканці цих вулиць, були проти. Все-таки вдалося переконати колег-депутатів відкласти це питання на 12 жовтня, зробити перерву і опрацювати його детально з мешканцями, порадившись з людьми. Підтримали обранці Ужгорода програму відновлення історичного центру. Завдання програми – недопущення руйнування історичної забудови, капітальний ремонт та реконструкція інженерних мереж, збереження відновлення пам'яток архітектури. Також депутати вирішили збільшити кількість працівників муніципальної поліції. Прийнято рішення на 10 працівників інспекції з паркування збільшити кількість чисельного штату, тому що розширилась кількість зони платної парковки в місті. Тобто це буде набирати на роботу тих працівників, які будуть контролювати, чи люди в центрі міста заплатили, чи не заплатили за платне паркування. Підтримали депутати і чимало медичних питань. Зокрема, профінансували заклади первинного, вторинного рівня медичної допомоги Ужгорода. На черговому засіданні сесії виділили кошти для зміцнення та оновлення матеріально-технічної бази, забезпечення лікарськими засобами для надання медичної допомоги медзакладам міста. Забезпечили фінансуванням і існуючі виїзні бригади «Хоспіс вдома». Сьогодні було кілька десятків проєктів рішень, які стосуються життя нашої громади, нашого міста. Ну, це ж зміни, є доповнення, там є частково, ми маємо можливість, там десь є перевиконання бюджету, ми доповнюємо, дофінансовуємо ці програми, які в минулому не були профінансовані. В Ужгороді продовжать нагороджувати фінансово дітей, що краще складатимуть ЗНО. Фінансова підтримка чекає і на обдаровану молодь міста, учасників олімпіад. Депутати попрацювали плідно. Під час чергового засідання сесії Ужгородської міської ради розглянули майже 60 питань.